У Калузькій територіальній громаді 11 старостинських округів, куди увійшли 16 сіл. І в кожному з них свої проблеми. Ми маємо змогу щоп'ятниці прийти до голови зі своїми проблемами, розповісти, що, чим живуть наші села у старостинських округах, повідомити про проблеми. Таким чином не лише кожен про свої окремо, але ми чуємо на загал про проблеми кожного із сіл, де радимося, де спільно можемо вирішити, де прийняти якесь конструктивне рішення. Проблем багато і Вістова не виняток, зазначає староста Василь Хомич. Найперша проблема – це добудова третьої черги водопроводу в селі Вістова, так як, на жаль, у Вістові немає води. А ще є проблеми з вулицями. У нас, коли дощі, то вулиці рве дуже. Треба лотки ставити, аби ті потічки береги укріпляти. А так, як всюди. Дороги. Але найбільша проблема – це вода. У ході наради обговорили взаємодію старост із Калузьким відділом ДРАЦ щодо реєстрації актів цивільного стану. Акцентували також увагу на порядку використання номерних гербових печаток і видачі довідок. Нотаріальні дії, на які ви будете уповноважені, введення військового обліку в частині того, що ви повинні давати у військомат і в наше управління надзвичайних ситуацій інформації. Для погодження в частинах земельних технічних документацій та містобудівної і архітектурної документації. І акти обстеження матеріально-побутових умов, які часто людям потрібні. Заслухали також стан виконання протокольних доручень за результатами попередніх нарад. Світлана Якименко, Руслан Осієнко, новини телеканал «Раї».